Всім привіт! Ви на каналі VIVIS.UA, з вами В'ячеслав, і я продовжу проходити Lords of the Fallen. Здолавши короля Ворона і очистивши другий маяк, направляюся далі на ось цю арену, котру я з висоти бачачи думав, що це буде арена з файту із місцевим головним босом, але це знову ж не світло. В цілому навіть очікував. Я хотів перевірити, чи працює на нього лапа. І ні, вона не працює. А оце вже було неприємно. Мене притягнуло назад до атаки, хоча я ухилявся. Ну так, на даний момент це все. Ну, я думаю, нам спеціально нагнітають цього противника для фінального бою в кінці гри. Ну що ж, будемо з нетерпінням чекати. Перстень Йорка я знайшов, що він дає нам. Завдає додаткової шкоди від обмороження. Ну, це якщо б у нас була ця шкода від обмороження. Я так думаю, нам туди вниз потрібно, але потрібно заглиблюватись. Це нам жінця світла показують, але чому він тут був? Хто його знає? Стрікс, руна якась. Якось доволі дивно виглядає ця калюжа. Так, ніби полігони видно. Що було? Це ось ця істота такий звук видала. Впевнений. Ну, потрібно вже поспішити. Адже в Умбрі не так довго я й зможу бути. Один прохід, а десь другий на горі, напевно. А, висить, зараза. Ха-ха-ха.
то я сухеру звіра отримав. Так, а куди ж мені? А, тут ще прохід. Гіролі. Метелекостонки отримав. Я тепер таке зрозумів, для чого той. Кухарі, вони перезаряджають нашу абілку витягування душі. Ялечка відродження, за неї, здається, можна перерозподілити наші очки характеристик. Сюди, тварюка. Так. Ні, згори не можу його поцілити. Ну, звісно, можна було б поцілити його. Щось мене... Чи може оці черв'яки його так атакували? Так, здолав я цю тваринку. Так, подивимось, що ж вона охороняла. Квінтесенцію святості. Це дозволить мені покращити мій сангінарій, тобто мою лікувальну штуку. Святилище потрібно розпитати місцевих. Де ж мені йти далі? До речі, кудись зник капітан. О, це що? Записка Стомунда. Коротка записка від капітана вірних, написана на пошмантованому пергаменті. На пункт призначення Стомунда натякає речення, де згадано двері дзвіниці в гнізді Пілігріма. Знаю я це де. Ось і дзвіниця. Прохід, про котрий говорив в записці капітан, точніше натяков. Ту я ще... коли відкрив цю місцину, дуже здивувався надто сильним противником для мене. Ну і зараз не надто прості. Так,
Ну, але все одно мені зараз простіше, ніж тоді. Так, де ж той? Волок. Чомусь не бачу. О, господи. Ця тварюка й тут. Побувала. Добре. Обійдемо їх. Грайте з ними. Противники тут повторюються, звісно. Але вони більш сильні. Ще можна спробувати оббігти таки. Так, щоб того лучника дістати. Тюки та скільки вас там. От лучники, чесно кажучи, в цій грі імбалансні. Мені пару лучників, по суті, свої. Знесли майже все ХП. Нам було ще там внизу побігати, поки у Умбрі був заодно. Але біси з ним. Там стається вода. Чи ні? О, ні, там пусте місце. Тут проходу немає. Але ж там купа цих шпичеголових. Так, я вас зрозумів. Вони, на жаль, не підходять по одному. Яку головку я не можу знищити з цієї позиції. Тільки так. Міць відданості. Якийсь молот, здається. Такий. Ну, хлопці. До наступної зустрічі. Ага, стрибаю я щось надто повільно. Ні, вони просто тонна ХП. Взагалі не варю вам з ними битися. Тим паче, що я вже майже всі лікувалки витратив. Отже, підемо горою. Сподіваюсь, не впаду. Тварюка яка. Потрібно, напевно.
дождився тут. А, от. Ну, чорти мене понесли. Дістався я цієї місцини знову. Але поки що мститися тому священному воїну не буду. Якась така доволі кривова місцина. У мене таке відчуття, що це провалля, я туди стрибати не буду. О, нарешті. Але з тим воїном стикнутися доведеться. Ну, краще відпочити перед цим. І це можна спочатку вийти на гору, щоб знищити цього заклинача. Я не пошкодую про те, що відкрив гайд. О, а де ж той воїн? Перстень кремезності я отримав. Що він дає? Збільшує атрибут моці. Ну, немає, то й немає. Такий звук гучний. Бігу по дереву. Я ж трохи злякався. Ото туди тобі й дорога. Ну звісно ж. Тут буде лучник. Ну що, хто кого? Ось так тобі. Ну от святої агонії. Звучить вражаюче. Озирнувся, чи немає чогось цікавого тут. Якась деревина з променем сяючим на ній. Ага, сюди потрібно входити у тінь. Умбральне око проклятого лицаря і орело. Тобто покращення для ліхтаря. Подивимось. Трошки пізніше, що воно дасть. О, тут навіть можна посадити паросток. Потрібно буде за ними закупитися трошки. А то я у попередній локації доволі багато їх витратив. І великі уламки дюралію, які дозволять мені покращити мою сокиру. Хм.
Знову собаки гарчать. Ніби мені в холодній локації не вистачає. Ще і цей ліс. Добив таким. Якесь одночасно і знайоме місце, і не дуже. От що молитва з людьми робить. Трошки впав. А душ за них як давали мізер, так і дають мізер. Так, одного бачу. То він по мені стріляв. Десь на світло виходимо потихеньку. Я так і знав, що він мене зараз приб'є. Ця дубана собака зажала мене. Передив трохи, скотина! А тут виявляється ще й міні-бос. Збоку був. Священне відлуння стійкості. От тут. От вас мені тільки не вистачало. Ось там босс. Не в спину мені не дихає. А, ні. Він трошки застряг. Потужні в нього атаки.
що, схопити мене на морозі? Головне і самому трохи не застрягнути. Добре, вийдемо на оперативний простір. Можна перечекати, поки в нього молот. Перестане бути магічним. Ось так, наприклад. Свій по голові ударив, викликав. О, ай, вибухову хвилю. Ну, від неї ухилитись можна. Ну, зможу я його спрашивати. Ну потрібно ж було жадничати. Молот священного відлуння і кубку енергії. Ну, відновлення мови. Отримав і пергамент вибуху сяйва. Що це таке, не знаю. Подивлюся. Заодно гляну, що це таке. Це... А, це гніздо пілігріма. Досі, так би мовити. Великі уламки дюралію. Хороша нагорода. Варто було б, напевно, посадити тут м'я, може і ні. Поліпшена кривова сокира, це метальна зброя. Так, а куди я тут взагалі потраплю? Мені здається, я тут був вже. Це я або до дзвіниці йду. Про всяку... Ага. Так, я точно тут буду. Дропи FPS, звісно, впершені. Ну, скотина ж така. Ні, ну пройти весь цей шлях просто, щоб... Ага, ліфт! Бачу ліфт. Можливо, я й правильно йшов. Так, розібрався із тими, хто мене прикінчив. Тут навіть ліфт віднайшов і двері якісь. І навіть не знаю, куди. Спочатку підніматися, чи... Ой. Чи дослідити, що ж там... Ага. Yeah!
Витягуйся. Це від застряг там. Ага, так, він потрапив у ці. У текстури. Де та тварюка? З однією розібралися. Ще один залишився. Ось так. Так, щось я з нього там підібрав. А з цих ось підібрав багато розхідних матеріалів, ну і пора їхати на гору. Сподіваюсь, там не буде боса. Прямо перед входом. Адже в мене 12 тисяч душ із собою. І я ще й в Умбрі. Садиба священних братів. Десь багаття організувати. А то я з своєю удачею просто випаду звідси. Благополучно. А, я і так в Умбрі. О, нарешті. Останки Ферреса обгорілого. Ну, поза Умброю цей краєвид дуже мені подобається. Бачимо руку того бога, котрого всі намагаються повернути. Цікаво, що ж то за дерево із променем. І вон лавові поля якісь, я так думаю, ми там також побуваємо. Ще вона якась далека башта. Ну, загалом дуже красиво. Ну що ж, куди це я потрапив взагалі? Який замок? Ну, я так розумію, це обителі якихось ще. Тварюки. Ну що ж, доведеться йти через Умбру. Потрібно бути обережним, вони ж іще можуть напасти. Здається, цей папер в текстурах застряг. О, тепер вистряг точно. І чому спаємо на посту?
якесь. Надто відкрите місце мені показалося, я думав, вже арена босфайту буде. Ну, звісно ж, лучники. Ні, ну хто придумав, який? Яка ця людина не любила людей? Угу. Так я його скоро не дістану. Його надто відкинуло. Тут прохід є. Мапа садиби священних братів. Дзвінки і підйом. Це я тут був. Я піднявся на цьому ліфті до якраз даної локації, але ж... Потрібно ще буде повернутись, як тільки знайду якийсь перехід. Повернутися туди. До останків. Не до останків, і нагору ще сходити до того лицаря, котрий мене вбив. Просто ще не знаходжу цих останків. Та чого ти на ньому фокусуєшся? Ні, ну от... Тобі, тварюко. А ви тут сидите такі вболіваєте. То кого? Взагалі тут є кілька варіантів, так? А ну як сюди взагалі потрапити? Десь згори. А, о. По східцях потрібно буде підніматися. А там перекрито істотою. Уже я туди поки ще не потраплю. Дзвін який. Ну, звісно ж. Гей-гей-гей! Вони, певно, чекають на щось. Ай, боєприпасів не вистачає. Свою магію. Ах,
Чого я не зможу його здавати. Це ж він лікується, скотина. Повна скотина. Розібрався я з тим покидьком, що мене тоді знищив, коли я намагався з нього вибити очі. Помсти. Він десь дістався до ось такого кладовища звиду. Тут є навіть останки. Можливо, це розвилка на дві локації. Останки Д'єтера. Одужання темного хрестоносця. Дозволяє отримати період відновлення здоров'я після використання сангвінарія. Хороше. Бонус. А куди ж це я взагалі потрапив? Що це за локація? Великі уламки дералії падають. Ну, звісно ж, тут буде купа лучників, які будуть мене розстрілювати здалека. Ніби я не якийсь броньований лицар. Якийсь потужний лицар. Не сказати, що надто складний, але потужний. Тих лучників потрібно знищити. Якась штука умбройна, котра їх лікує постійно. Можна їх вибити, по суті, тільки дуже великою шкодою. Що це випало? Зменшувальна ракета. Заклинання таке. Розхідні матеріали. А, ось ти де тварюку був. Молот ковадло. Ага, це якийсь спогад тут схований. Запомнювавши свою душу таким єретичним тягарем, я не можу нічого з собою діяти. Лише веде мене світло і всіх нас, усіх далі від світла Оріуса, а не наближає до нього. Дізнавачу має бути якийсь інший спосіб. Отже, ви вважаєте мої поради недоречними? Ні, я. Гадаю, що твоя душа має більше значення, ніж увесь світ? З усіма іншими душами в ньому?
Ні. Для представника сім'ї, запрямованої таким Сорбом Ісааку, ти даремно демонструєш цю прикру схильність до непокори. Я буду дуже розчарований, якщо підтвердиться, що та зрозумілість, якою віддається ти, є гріхом сімейним. Поглянь на той проклятий шмат шкіри, що ти несеш з собою, тому що це є твій справжній тягар, а зовсім не тіньовий ліхтар. Цікаво, чи це був той пастор, з котрим ми вже знайомі. Щось гра після кожного патчу стає гірше і гірше в технічному стані. Ну що це за текстури? Ні, розумію, що я не на високих налаштуваннях, але ж не настільки. Отже, в цілому переді мною лежить одразу дві локації для можливого дослідження. Тому, напевно, відправлюсь я в них уже в наступному відео. Тим паче, тут вийшов патч, котрий трошки поламав гру, вона старала вилітати. Подивимося, можливо, розробники трошки пофіксяться. Ну, а вам я дякую за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaVisio.